Пліч-опліч з усією країною відновлюємо деокуповані території Херсонщини. Зараз ми у селі Чкалово. Воно пережило 9 місяців російської окупації. Після звільнення населеного пункту українці почали повертатись додому. Нині понад 400 осіб мешкають у селі, зокрема і діти з батьками. Наше завдання – допомогти жителям Чкалового відновити насамперед домівки. Після обстеження виявили 126 місцевих домогосподарств, які цього потребують. Вже стартували ремонтні роботи, залучені фахівці з Полтавщини. Зокрема, будемо відновлювати покрівлі та вікна з будівлями. Плануємо також допомогти з ремонтом дитячого садочку та сільського клубу. Тримаємо стрій пліч-о-пліч. Слава Україні!